Всім доброго ранку. Сніданок з 1 плюс 1 у прямому ефірі. Який аромат? Впевнений, що гості не змусять себе довго чекати. Ви чуєте це? А це просто не треба чути, це треба бачити. Їм немає рівних. На фольклорній сцені, на пострадянському просторі. До нас завітав гурт «Даха Браха». Отже, давайте знайомитися. Ірина Коваленко. Ніна Гаренецька. Олена Цибульська і Марко Галаневич. Дякую, що прийшли. «Даха Браха» перекладається як «брати і давати». Я був на ваших концертах. Не знаю, де ви берете наснагу, але стільки віддаєте, звідки лята енергія? В цьому якраз наша загадка. Тобто, це не загадка, ми всім відкриваємо. Давати і брати має бути кругообіг. Коли ми відчуваємо віддачу, то ми працюємо з кращою енергією і більше віддаємо. Ви претенденти на участь у Євробаченні 2011, але ж, ви знаєте, ви там от такі одні. Бо там список з 20, але там і попса є, там, ви розумієте, про що я. Як з такими боротися? І взагалі, чи є ідея потрапити на Євробачення? Ні, боротися ніяк не треба. Ми знаємо, що що наша музика цікава, поки що нас більше знають в Європі, і вона цікава для світу, ми думаємо, що буде цікавою для українців. Тому що вона бере своє коріння якраз з української етнічної культури, і тому вона може бути близькою для нас всіх, тому що і вона є цікавою для світу. Так що... Запитуйте, є телефон 494-1194, код міста Києва 044, будь ласка, можете... Говоріть і дзвоніть. Хотів би познайомитися з вашими інструментами. Ніно, що у тебе? Я знаю, що у вас є трамбон, бугай, у вас є гуцульський барабан. У нас багато скільки інструментів взагалі? Маса. Ми все намагаємося їх порахувати, але так якось і не дійшло ще до того. Але купуємо все нові. Да. Це з цим проблема. Я знаю, що ви працюєте і виступаєте в стилі етнохаус, тобто це суміш різних культур світу, так? Ви, можливо, шукаєте свій якийсь стиль? Тобто, які ще культури ви не пізнали? Це неможливо, тому що світ такий багатогранний, що його пізнати неможливо до кінця днів своїх. Чим більше ти дізнаєшся про світ, тим багатшим ти стаєш як людина. Я вас бачив, був на ваших концертах в Шишорах, на Трипільському колі був, бачив в Москві, порвали просто. Це окремо ми будемо про це говорити. На межі фолку був фест такий. Я споглядав на людей, які довкола стояли, і сам відчував те. Люди входили в гіпнотичний стан. І це якась фантастика. Це мета? За рахунок чого це таке відчуття відбувається? Немає мети ввести людей в якийсь транс чи гіпнотичний стан. Ми самі в трансі, коли граємо. Тому, мабуть, це і А давайте ми зараз війдемо в транс. Що ви заграєте, що це буде це за буде веселіше, тому що це ранок і треба, щоб всі ми прокинулися. І ми, і глядачі так розуміємо. «Даха Браха» у сніданку з 1 плюс 1 у прямому ефірі. Зараз ви почуєте фантастику, отже, влаштовуйтеся зручніше. Bobby, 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 Bob
слухайте, я в трансі. Я вас чув на концертах зі сцени, але от так от поряд, я вам скажу, що навіть динаміки не передають ту енергетику, яку передають власне ось ваші інструменти, коли до них торкаєшся, коли вони поряд. Я розумію, але це енергетика ваша, розумієте? Не можна торкатися їх іншим людям, можливо. Глядачі можуть поки що подивитися новини, а наші гості зможуть насолодитися чудовою аромаксамитовою кавою. Поки що короткий тисен, ми повертаємося. Даха Браха у нас в гостях, це треба бачити.